телеканалі «Бізнес». З вами Дар'я Дієгуц. Вітаю про головні події дня. Спочатку коротко. Ілюзія вибору. Депутати схопились за крісла і не хочуть розпускатись. Теракти на газогонах і посилення безпеки. Міністри розповіли, над чим працюють. Попри заклики президента до миру, на сході помічені російські танки. Черговий день антитерористичної операції не приніс спокою. І ще щонайменше 15 українських військових загинули під час нічних боїв у місті Щастя у Луганській області. 13 вважають зниклими безвісти. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела у Міноборони. З початку ЖАТО рахунок смертей вражає. Загиблих майже 150, близько 270 поранені. Більшість з них нині у лікарнях Києва, Харкова та Одеси. Між тим, на озброєнні Донецького ополчення з'явилися російські танки. РНБУ кажуть, йдеться про дві бойові машини Т-72. У прикордонних з Україною районах російська армія концентрує значну кількість як особового складу, так і важкої бронетехніки. А у Ростовській області почалися випробувальні польоти винищувачів-бомбардувальників Су-34, які кілька років тому прибули на озброєння російського військово-повітряних сил. Також Росія нарощує сили з боку анексованого Криму. На територію півострова через Керченську протоку зі сторони Росії паромною переправою поставляється значна кількість військової техніки. На півострові також спостерігається збільшення присутності бойовиків чеченської національності. І під час боїв на сході держави терористи підбили український танк Т-64. Про це повідомив прес-секретар антитерористичної операції Владислав Селезньов. У відповідь бійці знищили кілька бойових точок противника. Також у районі міста Щастя на Луганщині колона армії потрапила у засідку. Внаслідок кількагодинного бою троє військових загинули, восьмеро поранені. Бронегрупа, яка прийшла на допомогу, відбила атаку. За даними штабу АТО, українські солдати знешкодили близько 30 терористів. В районах проведения АТО произошло несколько столкновений сил АТО против боевиков, в том числе наемников из Российской Федерации. В результате боев силы АТО понесли потери. Среди прочих был поврежден танк Т-64Д. Наши силы нанесли боевикам значительный ущерб. Среди них много убитых и раненых. Військовослужбовці за останню добу не зафіксували жодного прориву державного кордону, повідомляють у Державній прикордонній службі України. Натомість поблизу наших рубежів Росія накопичує бойовиків і військові підрозділи, які не стоять на службі російської армії. У відомстві запевняють, прикордонники, армійці і Нацгвардія готові відреагувати на провокації з російського боку. То ми удосконалюємо систему оборони державного кордону. І на тих ділянках, де у нас не таких вже значних, де у нас немає можливості повністю контролювати, ми удосконалюємо систему охорони і оборони. Україна в односторонньому порядку припинить вогонь у східних регіонах, аби дати можливість членам незаконних збройних формувань роззброїтись і залишити країну. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час візиту до Національного університету оборони України імені Черняховського. Він наголосив, відтепер українська армія стане для держави пріоритетом номер один, оскільки конфлікт з Російською Федерацією на сході України показав низку недоліків у системі, зокрема і те, що українські солдати зустріли війну голими і босими. Глава держави дав доручення, щоб всі бійці української армії, які воюють у зоні АТО, отримали статус учасників бойових дій. Мною позавчора на засіданні Ради національної безпеки і оборони поставлено завдання міністра оборони, командувачу Національної гвардії і міністру внутрішніх справ. Протягом 5 діб я перевірю, щоб всі, хто знаходиться в зоні бойових дій, отримали статус учасника. 5 днів тому це завдання получено. Пояснення я отримав, що в кінці перебування кожному військовий квиток буде занесено.
Також президент Петро Порошенко своїм указом звільнив з посади виконувача обов'язків генерального прокурора Олега Махніцького та призначив його своїм радником. Новим очільником відомства глава держави пропонує призначити першого віце-прем'єр-міністра Віталія Ярему. Таке подання вже у Верховній Раді. На посаду голови МЗС замість виконувача обов'язків Андрія Дещиці глава держави пропонує призначити Павла Клімкіна. Він раніше працював послом України у Німеччині. Окрім того, президент має намір звільнити голову Нацбанка Степана Кубіва і призначити на цю посаду Валерію Гонтареву. Наразі вона очолює Раду директорів групи «Інвестиційний капітал Україна». І, як щойно стало відомо, Степан Кубів уже написав заяву про відставку. Утім, нові призначення Порошенка не змінили його основної вимоги позачергових виборів парламенту. Нинішній президент ще під час своєї передвиборчої кампанії заявляв, країні треба нова законодавча влада. Та народні обранці поки що наполегливо тримають мандати при собі. Чим живе Верховна Рада, яку ніяк не можуть розпустити? Виконувати свої посадові обов'язки, розглядати та ухвалювати законопроекти депутатам чи не щодня заважають нагальніші справи. Сьогодні у коаліції вирішили терпіти опозиційних сусідів, що, мовляв, підтримують тероризм на Сході, більше не можуть. Ми вимагаємо від вас, згідно регламентів Верховної Ради України, оголосити про розпуск комуністичної фракції України в Верховній Раді України негайно, або дати нам пояснення, чому до цього часу це не зроблено. На підставі виступу депутата Розенка даю доручення регламентному комітету негайно розглянути ті пропозиції, які оголошені депутатами, і внести проєкт рішення. Винуватці таких гучних заяв вирішили не пасти задніх. І терміново заявили, деякі депутати у цьому парламенті, замість того, щоб проблеми країни вирішувати, ображають Компартію. Якщо представитель нетрадиційної орієнтації думає, що обвинив во всьому Симоненко і Компартію, он решит проблему Востока, то глубоко уважаемый ошибается. Найбільше красномовності комуністів вражався Олег Ляшко. Він, вочевидь, впізнавав у репліках КПУ свою персону. А ти чого башльо під юбкою баби заховався? Іди сюди, парламентську лексику використовуйте, будь ласка. Іди сюди і розказуй, почому родину сволоч продав. На цьому уже традиційні ранкові сварки у сесійній залі скінчилися. Та прогнати комуністів із парламенту ще півбіди вирішили в коаліції. Треба ж і самим піти на перевибори, як того вимагають громадяни і президент. Тож депутати сіли думати, як скласти мандати так, щоб у наступному парламенті їх знову отримати. До душі коаліції припала ідея ударівців – постанова про саморозпуск парламенту. Її одразу підтримала «Свобода». Фракція уже давно бажає оновити обличчя у Раді. Трухляві пеньки, які тут пустили коріння і вже прогнили у цій сесійній залі, нарешті вони почули наші заклики. Саморозпуск парламенту – це реальна річ і готові підписатися під цим документом. Навіть у «Батьківщині», а ця фракція уже певний час відтягує рішення про розпуск парламенту, прониклися ідеєю постанови. Воно й не дивно, кажуть депутати, бо такий документ фактично юридичної сили не матиме. Це швидше політичний крок. Якщо ми говоримо про те, що сьогодні прозвучали політичні заяви, то це означає, що наступним кроком можуть бути зроблені вже практичні юридичні кроки для того, щоб у президента були всі підстави. Попри це, постанову в парламенті зареєстрували. Пройти всі регламентні процедури вона може вже до наступного пленарного тижня. Та коли документ потрапить на голосування, одному спікеру відомо. Анастасія Іванцова, Євгенія Скорина, Андрій Дудко та Максим Войтицький. Новини телеканал «Бізнес». За збитий в Луганську Іл-76 прокуратура порушила справу проти керівників антитерористичної операції. Про це повідомляють у ГПУ. Військові нібито проігнорували інформацію про активізацію терористів поблизу аеропорту. У ніч на 14 червня літак повітряних сил ЗСУ Іл-76 бойовики збили під час заходу на посадку. На борту перебували 49 десантників і членів екіпажу. Слідчими органами зараз з'ясовується і те, в яких умовах приймалось рішення щодо направлення літака у зону бойових дій. І з'ясовується, чому, чи попереджались саме
ті, хто направляли літак в небезпечну зону. Про заблоковані в офшорах рахунки оточення Віктора Януковича також відзвітували у Генеральній прокуратурі. У відомстві розкрили деякі схеми, як колишні високопосадовці вивозили гроші за кордон. Потім заведені в Україну як інвестиції, на них куплені облігації державного займу під 9% дисконту. Під 9%. Так от тільки в доларовому еквіваленті арештовані облігації державного займу на суму 1 мільярд 800 мільйонів доларів США і на 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Сірими схемами президента Януковича зайнялася і фінансова розвідка. Скільки ж прибрав до рук екс-президент із поплічниками та хто влаштував вибух на газопроводі у Ренгой Помари Ужгород? Все це знає Ірина Любич. Мільярди під арештом. Служба фінансового моніторингу розкрила офшорні схеми Віктора Януковича. Виявили 42 компанії нерезидента, пов'язані з родиною колишнього президента. Арештували 1 340 мільйонів доларів, відзвітував прем'єр Арсеній Яценюк. Каже, вітчизняні фінансові розвідники разом з колегами зі США, Великої Британії, Латвії, Кіпру і Панами дізналися прізвища усіх причетних до махінацій. Мова йде про мільярди доларів, які арештовані, знаходяться на рахунках. У нас є всі докази того, що це вкрадені кошти в українців. Тому ми очікуємо на завершення судового розгляду і на найактивнішу роль органів прокуратури в завершенні розслідування і повернення коштів у власність української держави. Звітували урядовці про гарячу тему для України – вибух на газогоні у Ренгой Помари Ужгород. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, підірвали трубу диверсанти з Росії. Ми предполагаємо, що взривне устройство було заложено під основання бетонної опори трубопроводу, після чого произошло два коротких взрива і потім великий взрив. Вибухи на українській газотранспортній системі триватимуть, вважають у «Газпромі». І називають їх не терактами, а аваріями. Мовляв, труба старіє, тож відбуваються розриви. Однак вітчизняні експерти ані тріщин, ані корозії на ній не помітили. Прем'єр Арсеній Яценюк наголосив, відтепер берегтимуть ГТС як зіницю ока. Каже, Росія намагається зіпсувати імідж України як надійного газового партнера. Саме перед підписанням економічної частини угоди про асоціацію. Тож доручив правоохоронним органам забезпечити надійну охорону української труби. Я звертаюсь до правоохоронних і силових органів забезпечити охорону української газотранспортної системи, Міністерства палива і енергетики, спільно з нашими європейськими партнерами здійснити спільний облік як постачання природнього газу територією України, так і ми готові до того, щоб спільно обліковувати наявність газу в газосховищах України. У Міністерстві енергетики та вугільної промисловості зауважили, надзвичайна подія у дивний спосіб збіглася у часі з припиненням поставок палива з Росії. Через вибух безповоротно втрачено 10 мільйонів кубометрів газу. Ірина Любич, Сергій Глушаков, новини, телеканал «Бізнес». Поповнити газові запаси Україна зможе за рахунок реверсу. Уже з 1 вересня країна розпочне поставки зі Словаччини, повідомляють у компанії «Укртрансгаз». У планах отримувати майже 27 мільйонів кубометрів газу на добу. І незважаючи на аварію на трубопроводі у Полтавській області, поставки російського газу до Європи відбуваються без перебоїв, йдеться в офіційному повідомленні «Газпрому». За словами заступника голови правління Віталія Маркелова, це не перший випадок аварії і, швидше за все, не останній. Тому закликав українську сторону підтримувати трубу у робочому стані. Газотранспортная система принадлежит Украине, поэтому в расследовании мы не ведем, это их дело. Вот, значит, транспорт как был с утра, так прошлого дня, так он и на сегодняшний день не приостанавливался. Необходимые объемы в порядка 185 миллионов в сутки, они, так сказать, по экспорту обеспечиваются.
Український банківський ринок чекають великі зміни. НБУ до кінця року планує очистити банківську систему від хворих установ. Як регулятор лікуватиме банківську систему, з'ясовував Антон Пшеничний. У банківській системі країни все стабільно, не втомлюється переконувати голова НБУ Степан Кубів. На ділі ж з початку року впало вже 5 банків – Брокбізнес, Реал, Даніель, Форум та Меркурій. Цього місяця про нову хвилю падіння фінустанов заговорили у фонді гарантування вкладів фізичних осіб. Може бути прийнято рішення, що до кінця 2014 року по ще додатковій і немалій групі банків. Безумовно, всі ці речі дуже чітко аналізуються, зараз проговорюються. Дуже активно участь в цьому процесі зараз приймає Міжнародний валютний фонд і Світовий банк. Степан Кубів ці слова підтвердив та прямо дав зрозуміти. У групі ризику майже 40 фінустанов. Це 37 банків, де буде відповідно проведено стрес-тестування для того, щоб визначити надійність банківської системи, для того, щоб подивитися, яка сума капіталу необхідна для банківської системи, для забезпечення платоспроміжності, ліквідності. Експерти вже запідозрили, випробування НБУ пройдуть далеко не всі, а закриття хоча б одного банку означає перехід його фінансових зобов'язань до фонду гарантування вкладів. І виплати можуть бути чималими, підтверджує Кубів. Тому на днях Нацбанк надав фонду додаткові мільярди. Ми надали 4,2 мільярда гривень фонду гарантування вкладів фізичних осіб для виконання гарантованих зобов'язань держави для тих вкладників, які сумлінням довірили свої вклади тим чи іншим банкам. Та чи вистачить фонду власних резервів, які наразі нараховують майже 7 мільярдів гривень? І це ще без допомоги НБУ. Аналітики заспокоюють, є інші джерела, де можна взяти гроші. Але в законі про фонд гарантування записано, що він може виходити до уряду, до органів влади для того, щоб отримати фінансування для виконання його обов'язків перед вкладниками. І вчора, ви знаєте, прийнятий був відповідний закон, який описав механізм, яким це буде чином робитися. Аналітики переконані, кожен крок НБУ додатково обговорює з МВФ та Світовим банком. Тому певні, такі дії регулятора мають оздоровити банківську систему країни. Рішуча позиція Національного банку і голови Кубіва, в першу чергу, щодо зупинення діяльності банкрутів, це є надзвичайно позитив. Тому що це гангрена буде позитивною. Це не легкі рішення, які він приймає, але це рішення треба приймати. Утім, банкіри ані розкривають принципи, за якими обирали 37 так званих щасливців, ані кажуть їхніх назв. Мовляв, не хочуть передчасно викликати паніку. Тож у деяких аналітиків закралася підозра у чистоті дій НБУ. А у банківських клієнтів – привід понервувати, чи не стане їх банк жертвою стрес-тесту. Антон Пшеничний, Олексій Мацкевич та Андрій Дудко. Новини, телеканал «Бізнес». В Івано-Франківську запроваджують спеціальне маркування виробів з Російської Федерації, аби мешканці, які не мають бажання підтримувати бізнес країни-агресора, легко знаходили вироблену там продукцію. Йдеться як про харчові, так і промислові вироби. Уже за кілька днів на картках з жовтим тлом біля таких товарів буде зображений герб та прапор північного сусіда і напис «Зроблено в Російській Федерації». Мешканці Івано-Франківська таку ініціативу підтримують, ба більше, у зв'язку з діями керівництва Росії продукцію цієї країни не купують. До речі, ще взимку кілька івано-франківських супермаркетів взагалі відмовились від будь-якої продукції з Російської Федерації. Звичайно, що треба. Тому що не треба підтримувати окупантів. Зважаючи на це все, що відбувається в країні, ну, напевно, що ми отримуємося від їхніх товарів. Минув тиждень від початку чемпіонату світу з футболу. У групі А перший матч другого туру збірними Бразилії та Мексики закінчився безрезультативно. Команди зіграли в нульову нічию. У цій же групі сьогодні вночі у командному двобої зійдуться хорватці та камерунці. За кілька годин у другому турі групі Бі зустрінуться збірні Іспанії та Чилі. Цими хвилинами йде матч Австралія-Нідерланди цієї ж групи. Поки що рахунок не відкритий. Між тим, напередодні команди Росії та Південної Кореї зіграли в нічию 1-1. Поки що на цьому все. Оновлений випуск уже о 21-й. До зустрічі.